Мабуть, вони у іншій кімнаті. Леді Баг, Суперкіт, ви ж нас врятуєте, правда? Пане мер? Я сховався, коли побачив, як Акума напав на крихітку Зою. Тобто ви все бачили? Ви знаєте, де її снікерси? А вас не дивує, що розтоптувачка не побігла слідом за нами? Нам треба поквапитися. Пообіцяйте, що дружній не скажете. Вам зі мною не зрівнятися, я вас усіх затопчу! Звісно! Дебаг, ти справді чарівна. Додому. Ти швидко бігаєш, Леді Баг. Та колись я тебе наздожену, і тоді я тебе розтопчу. Зоя збирається викинути макарони Дюпенчен прямісінько в річку. Це буде видовищно. Я тебе познайомлю з усіма. Народ, це Зоя. Вона приїхала з Нью-Йорка. Привіт. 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 Я хочу вибачитися перед вами. Я думала, якщо робитиму, як хоче Хлоя, то вона мене прийме. Я хотіла відповідати очікуванням сім'ї. Тому й вирішила поїхати з Нью-Йорка. В приватній школі я теж прикидалася і грала чужу роль. Думала, мене приймуть. А? Але зрештою я більше не змогла. Тоді всі об'єдналися проти мене, а одного дня я знайшла в шафці тараганів. Вони сказали, що я невдаха. Може, так і є. Я знаю, що я інша. Я зрозумію, якщо ви не схочете зі мною дружити. Ми ж одна велика щаслива родина.